У мене з'являється особистий водій. Таня, КамАЗ, КамАЗ! Ти подивись на рахунок, тобі не соромно. До Петрівки підкинете. Всім привіт! Сьогодні в мене день народження, і з цього приводу дивіться, що робиться. Танюха. Тебе з'являється особистий водій, який буде мене возити сьогодні цілий день. Привіт! Вітаємо нашого іменинника. Ставте лайк під цим відео, і це буде найкраще привітання. Ну, правда? Не такий класний, як гроші, звісно, але завжди. Багато хочеш. Багато грошей не буває. І так. Танюха. Що? Який у нас на сьогодні план? Святковий план. Ми зараз їдемо в... Куди ми їдемо? Ми їдемо, а куди не скажемо, тому що в описі ви це все вже давно побачили і ви знаєте, куди ми їдемо, так? Ні, давай ми скажемо. Давай, ми їдемо в найулюбленіше місце, де я люблю деколи гратися. Це віртуальна реальність. Насправді вони те виростають, але в душі завжди залишаються маленькими хлопчиками, яким треба гратися в ігри. Тому ми сьогодні їдемо гратися. Скажи, чому ти йдеш назад? Дай мені хоч одну відповідь. Ну дивіться, кажеш, у нас є дорога вперед, но Таня... Там йшли гарні дівчата і я не... І Таня захотіла їх задавити. Таня, КамАЗ, КамАЗ! Да, буде весело все. Поїхали, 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 давай, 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 третій форсаж. От думаєте, мені легко з ним їздити? Давай, так. Да. Були такі коментарі постійно. Сьогодні в нас буде імпровізований день. Ми куди захочемо, туди підемо. Але вас ми беремо з собою. Просто признайся, що ти не продумав, де святкувати день народження. Я продумав, чому? Що значить імпровізований день? Імпровізований — це означає, що Таня не знає, що сьогодні буде, а я знаю. Тому що в чоловіків все завжди під контролем. Якщо їм 26, так і в мені. Там щось впало ззаді. То твоя самооцінка. Тормози, тормози, ага, ага, ага. А затормози, тормози. Все нормально. Це страшно. Ну чого ти, блін? Ти все усугубляєш. Я нормально їжджу. Граєш на камеру. Я граю тільки на концертах. Танюха їхала круто, як ніколи. Я від неї такого не очікував. Це, мабуть, тому що в мене день народження, і вона якось так от згуртувалася. Подарунок тобі зробила. Це подарунок. Більш такого не буде. Дякую, дякую. Дивіться, два джипа паркунулась і навіть не дуже поцарапала їх. Що ж, а ми приїхали. І виходимо. Виходимо. Паркунулась, як Бог. Ви. В таких дворах знаходиться, чесно кажучи. Танюха, що дивишся? Дивлюся, хто тебе привітав з днем народження? А хто не привітав? Хто не привітав, не вітає тебе, вже пізно. І так, ну а ми прийшли. Здрастя. Да. Добре, Льош, тобі йти грати. Може спробуємо нову якусь?
Контент готовий. Етап нашого святкування пройшли. Дуже круті ці ігри, ми вам радимо погратися. Ми вже не вперше граємось, тому в нас враження такі досвід. Ще. У нас досвід, да. Кріпатуру пройшли. Але це дуже прикольний такий активний відпочинок, тому що ну, годинку пограв і ти вже дійсно мокрий від того, що постійно потрібно щось нагинатись. Так, бачите кадри, де ми там постійно активно рухаємося. Та вже побачили, вони вже це все бачили. Тому, Таня, не переживай. Таня дуже хвилюється за вас, але нічого, все буде нормально. Просто нам Спілберг робить монтаж, і ми не знаємо повністю ці всі тонкощі. От, так що дуже круто, дуже кльово і дуже як. От так. Я за рулем? Так. Якщо знайдеш машину. Танюха дотримується своєї обіцянки, як вона і казала. Сьогодні возить вона мене. На мій страх і ризик. Але зараз вона включить поворот направо і виїде, і все буде класно. Не виїжджає. І вона з ручника не зняла, і ну, це таке, знаєте, це дрібниці, ніколи не потрібно зациклюватись на дрібницях в житті. Просто включила поворот направо, але ж потім поворот наліво, і вона зразу включає поворот наліво. Це правильно, вона ж так, як її ззаду машини підганяють, вона їде швидше. Це ж правильно, це все логічно. І зелений закінчується, ну, але вона їде на червоний, тому що розумієте, що для іменинника ж потрібно на максимум вижимати все. Все на максимум. Куди ми приїхали? Ми приїхали в блокбастер. Це означає, що розваги продовжуються і буде щось цікаве. Поки Таня збирається, розкажу одну історію. Що минулого року ми грали на 10-річчя, так? Да? Ні, 3-річчя блокбастеру. Мені здається, 3. І було класно, була величезна афіша там. Було 3 мільйони людей. От, ну, було цікаво. Ми любимо блокбастер. Ми сюди їздимо досить часто, постійно на кіно. Та й все. Тільки на кіно. Ні. Ми сьогодні підемо ще в одне місце, яке я дуже... На картинг. Показала. Світ юрського періоду 2. Ну, це я там можу на банальщина сиділа, але сам прикол в тому, що це IMAX. IMAX це найбільший екран. Він скільки, як трьохповерховий будинок, 9-поверховий. Коротше, дофігіще там такий він великий, дуже екран. Класний. Побачите. Просто мощний. І звук, і все там круто. Чому це? Це не смішно. Хочеш, я тобі співаю? Давай, заспівай мені. Забула, як звати? Супермаркет попкорну. Клас, свіженький попкорн, гарячий навіть. Клас. Теплий? Так. Теплий. Хочеш взяти вже? Ще рано, ще рано. Дивіться, яка прикольна штука.
Той момент, коли думаєш, що це фотка, а це не фотка. Ще кінотехнологія світу створює ефект максимального занурення у події фільму. Ми перенесемо вас з кінозалу на межу реальності. Насолоджуйтесь надзвичайно чітким зображенням та насиченими кольорами, від яких захоплює подих. У спеціально збудованих кінозалах, що надають відчуття присутності всередині фільму. Величезні панорамні екрани, що дозволяють вам стати учасниками ваших улюблених сцен кіно і захоплюючи звук, що оточуватиме вас. Mission Impossible. Ходять слухи, що Том Круз почув кавер гурту BNB Project. Це правда чи ні? На місію... Місію не виполнимо. Ти п'єш за те, щоб це було? Правдою? Розкажи про зйомки місію не виполнимо. Як тобі було? Дуже темно. Страшно. Було дуже високо. Це був 34-й поверх Гулівера. Це було 12-та ночі. 12-та... А, до речі, це щось підписники, мабуть, не побачать. Це такий спойлер вам невеличкий. Ми зробили дуже класний кавер на місію невиполнімо. І скоро він буде на нашому каналі. Тож підписуйтесь на наш канал, посилання тут є внизу. Але не на цей канал до влоги, а на той, де в нас... Коротше, розкажемо зараз. Плутанина пішла. У нас два канали. На одному музика, а на іншому влоги. Ну все, по полочкам. Там, де музика, це канал... BNB Project. Там, де музика, це канал BNB Project. Там, де влоги, це канал BiBi Vlog. Тому підписуйтесь обов'язково і на той, і на той. І ми будемо вас частіше радувати новими каверами і новими влогами. Так. Все правильно сказав? Все правильно, все правильно. Сідай. Ребята, картинг картингом, але дивіться, що тут за красотка їде. Пусти. До Петрівки підкинете? 150 гривень. Йой-йой-йой, та ну вас нафиг, я сам під... Сьогодні святковий тариф. Сергія Шамрая, день народження, знаєте такого? А, отой баянюга із... B2B Project Prodigy. Так. Да. Ну все. За це вам 300 гривень, двойной тариф. Ну все, тоді беріть мене. Друзі, хочу вам подякувати всім за привітання. Я отримав дуже багато повідомлень і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і дзвінків. Дуже багато було мені надзвичайно приємно, і кожне слово важливе. І дякуємо, що подивилися на наш цей влог. Таня підійшла хоч щось сказати, але я їй не дам. Дякуємо за перегляд. Будемо дуже вдячні лайкам, коментам. Попрощатися ми хочемо з вами вже на такому прекрасному фоні. Так, фон чарівний. Так. Кожен раз закохуємося в Київ, кожен раз відкриваємо його для себе по-новому. І сподіваємося, що частку нашого життя ми передали вам в цьому влозі. Так, хочемо сказати висновок сьогоднішнього дня, що спонтанні речі, те, про що ти не задумуєш раніше,
це завжди приємніше. Тому що ти можеш надумати якісь величезні гори, построїти плани, але в житті, як прийнято, не все виходить так, як ти хочеш. А коли ти робиш все спонтанно, то в будь-якому випадку це ідеальний варіант того, що могло б бути. Це закритий. Аж сам зрозумів. Дякуємо вам за перегляд. Ми вас любимо.